Вітаю, відкритий, продовжую свою роботу. Як завжди, о цій порі новини. Для вас працюють Марія Требушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. 6 постраждалих, 2 розтрощені автівки та пошкоджений будинок. На Калинові сталася масштабна аварія. 33-річний водій Мерседесу на великій швидкості врізався в Міцубіші, де були 35-річна жінка та 2 дітей. Після цього Мерседес виїхав на зустрічну смугу і збив пішохода. Далі легковик вилетів на тротуар, зніс дорожній знак і врізався у паркан. Постраждалих з місця ДТП забрали швидкі. Швидкі дітей доправили до обласної лікарні. Лікарні на Космічні, медики надали їм допомогу і вже сьогодні готують до виписки. Мати дітей у 6-й лікарні, ще 2 постраждалих у Мечці. Зокрема, пішохід, якого збили на зебрі, у важкому стані в реанімації. Водій автомобіля не постраждав. Його затримано в порядку статті 208. Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 прим. 1. Тобто це порушення правил дорожнього руху особу, яка знаходилася в стані алкогольного сп'яніння. Зараз триває досудове слідство. У Дніпрі через один балкон ледь не згоріла 9-поверхівка. Це сталося на вулиці Решетилівській в АНД районі. Люди викликали рятувальників, коли побачили полум'я. Як з'ясували вогнеборці, зайнялося на балконі квартири на 7-му поверсі. Потім вогонь перекинувся на балкони 5-го, 6-го і 8-го поверхів. Там згоріла обшивка та домашні речі. Щоб повністю приборкати пожежу, рятувальникам вистачило 6 хвилин. По прибуттю перших підрозділів було встановлено, що горить балкон 6-го поверху та балкон 7-го поверху. 16:42 – ліквідація. Загиблих, постраждалих немає. Площа пожежі 14 метрів квадратних. Безкоштовна юридична консультація. У Дніпропетровському центрі соціально-психологічної допомоги тепер проводять прийом юристи. Звернутися до них може будь-хто, а надто ті, хто опинився у складних життєвих обставинах. Як працюють у центрі, бачила наша Галина Ізмайлова. Вікторія вперше прийшла до Дніпропетровського обласного центру соціально-психологічної допомоги майже 10 років тому, коли померла її мати. Відтоді, каже, у неї з'явилася рідна людина – психологиня центру. Саме вона допомагала їй пережити втрату. Тепер жінка звернулася до юристів. Я узнала інформацію у тому, що після розводу я маю право зараз звернутися в органи опіки по місту жительства своєму і обезпечити себе і дитину в плані того, що я можу определити місце жительства дитини не по суду, как я ранее думала, а всего лишь через органы опеки. То есть мне не обязательно надо будет идти в суд, судиться. Допомогти відновити документи, банківські картки, підказати, куди саме слід звертатися з цією чи іншою проблемою, як правильно владнати суперечки чи написати заяву до суду. З такими питаннями звертаються до юристів центру. Правозахисник Валентин Пашковський говорить, зарадять усім. Ми безплатна юридична консультація, ми безплатні юристи. Тобто вже чоловік вже на чому-то економить в цій житті. Плюс мы направим и поможем правильно. Это обратиться правильно в городские власти, в те же юстиции, в те же отделения. Правильно обратиться, то есть не ходить человеку 2 раза, не тратить на транспорт, ездить писать 1 раз заявление, потом получить ответ какой-то неопределенный, потом 2 раз поехать обратиться. То есть мы квалифицированно подготовим документы для обращения. Дніпропетровський обласний центр соціально-психологічної допомоги працює вже 15 років. За цей час допомогли майже 30 тисячам мешканців Дніпропетровщини, які переживали негаразди, говорить керівниця закладу Маріанна Міщенко. Зокрема, надавали житло у цілодобовому стаціонарі жертвам домашнього насильства, переселенцям та тим, хто втратив домівки через пожежі. Нині там 10 мешканців. Тепер, каже Маріанна, з юристами, які працюватимуть у центрі, люди швидше вирішуватимуть проблему. Це буде пряма допомога людині, вона не буде бігати по іншим інстанціям. Ми будемо отримувати від юриста конкретний план роботи і будемо разом з мешканцем або тому, хто це потребує, допомагати вирішувати ці проблеми і його супроводжувати рішення. Юристи приймають в офісі обласного центру соціально-психологічної допомоги щочетверга з 10 до 12. Галина Ізмайлова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».
5-кілограмовий таз заввишки 35 сантиметрів. День міста, який дніпряни та гості міста відгулили цими вихідними, запам'ятався не лише масштабним святкуванням, а й смачними рекордами. Зокрема, у Дніпрі приготували найбільший бургер в Україні. Для бургера велетня шеф-кухарю знадобилося по 2 кілограми м'яса і овочів та 40 хвилин. У закладі кажуть, хочуть, щоб бургер став кулінарною фішкою міста. Тепер страва в меню на постійній основі, тож скуштувати його можуть всі охоче. Крім цього, Рестобар подав заявку на реєстрацію рекорду. Представників Книги рекордів в Україні чекають у місті наприкінці вересня. Думав, что же можно подарить городу, что представить такого интересного, классного, запоминающегося. Но не на один день, а чтобы это гости могли и жители города видеть постоянно. Скажем так, участвовать в этом процессе. И пришла идея по поводу создания самого большого бургера в Украине. Ну, это вкусно, здорово. Он необыкновенно большой. Это для огромной компании, знаете, вот можно вот и приезжать в гости в город, да, чем их удивить. В Днепре, наверное, первый бургер, который вообще я видела, ну, по таким масштабам, безумно, безумно, все прекрасно. Активний парк є тепер і в Дніпрі. Це одна з 18 інтерактивних локацій, які облаштували у містах та селах регіону. Мета активних парків – зробити спорт доступним для всіх. На майданчику турніки та гімнастичні бруси, швидська стінка, спеціальні лави для віджимання, а ще таблички з QR-кодом. Тож будь-хто у зручний час, відсканувавши код, можуть потренуватися з професійними спортсменами або зірками сцени. Першу руханку у Дніпрі провів чемпіон світу з фехтування, учасник 4 Олімпійських ігор Богдан Нікішин. Пройшли на майданчику показові виступи з різних видів спорту. Я займаюся футболом уже 6 років. З самого дитинства, з 5 років, почав займатися. У мене дідусь майстер спорту по футболу, грав в збірну СССР. Ну і, мабуть, його дані передались, і мені захотілося вже футбол спробувати. Ну і понравилось. Сьогодні я показував фінти, як треба набивати м'яч. Делали вождение, водили друг другу м'яч, жонглировал. Открытие таких площадок очень важно. Мы должны привлекать молодежь к спорту, должны проводить подобные мероприятия для привлечения молодежи к спорту и здоровому образу жизни. Дніпропетровські паралімпійці серед найкращих у світі. Наші спортсмени привезли з паралімпіади у Токіо 18 медалей – 5 золотих, 8 срібних і 5 бронзових. У складі національної збірної нашу область представляли 20 паралімпійців. Вони боролися за нагороди в 7 видах спорту – академічному веслуванні, бадмінтоні, дзюдо, плаванні, легкій атлетиці, кульовій стрільбі і пауерліфтингу. У регіональному центрі фізичної культури і спорту «Інваспорт» говорять, наші паралімпійці показали клас на змаганнях. Спортсмени Дніпропетровщини виступили дуже потужно, як завжди. Вибороли 18 нагород, серед яких 5 золотих нагород паралімпійських ігор. Це значний результат у скарбничку Української національної збірної команди України. Хочу сказати, що наш регіон вніс великий вклад у підготовку спортсменів України до паралімпійських ігор. І на сам кінець корисна інформація. Сьогодні, 13 вересня, з 15 до 17 години через будівництво метрополітену перекриють проїзну та пішохідну частини проспекту Яворницького від вулиці Фабри до Воскресенської. Про те, як зміниться схема руху громадського транспорту, дивіться на сайті відкритого. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Бережіть себе і нехай всі новини будуть добрими.